Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, мої соняшники головки попіднімали, тут я повитирала, жовте було насипане. Оце, може, хтось думає, на що ти, бабо, поклала оцю салафетку? А ви ж бачите, скільки жовтого сипеться, така й уже туди сипеться. От. Там же ото на клійоночки воно, я витерла, та й хорошо, ото таке. Погода хороша сьогодні, ви знаєте, дощ обіцяли тільки аж на вечір, он тучки заходять. А так непогана погода була, 13 градусів, тихо, вітра ж немає, бачите, нічого не колишеться. Ось стоять дерева, жовті-жовті, вже й там уже жовті, і там кругом жовті. Зараз тапочки в діну вийду, покажу. Листя багато вже, ну, наші ж їздять, вбирають наше та. Ну, то там, де є ті берьози, там ото, от, посипалось листви багато. От тут в мене нема нічого, я все прибрала. Думаю, та на що воно треба? Пиль тільки збирати. А тут же в мене оце, як я його називаю, хазяйственний уголок. Бо без нього ніяк. Там ото чумадани мої, там те, що мені на посилки отсилати, всякі і різні діла. І тут оце два коврика поклала, та хай лежать. Була я сьогодні у моїй церкві, сьогодні ж четверг у моїй церкві була. Розкажу, що дали. Нічого так, хорошо дали. Я задоволена, що пішла. Отаку ковбаску дали, дві штучки уні для духовки, я її брошу у морозилку. Отака ковбаска теж мені нравиться. Це називається сіскон макара. Бачите, суп намальований. Я варю з нього супчик з фрикадельками. Дуже смачно. Ну, оце опять кріпу взяла, такий батон взяла собі, біленький, м'якенький. Отакий пакет бубликів і отакий пакет бубликів. Ну, два пакети. Один брошу в морозилку. Я люблю ці бублики, вони дуже смачні. Дуже люблю. Тоді дивіться, оце тут такі булочки прісні, які смаколики. Це я сама накладала собі, той карельські пирожки. От. Оце далі, дивіться, оце тут два винограда, і тут два винограда, чотири винограда, оце той чорнику взяла, три помідорчика, тут такі смаколики взяла, от, і два того, два чайку, у мене вже тут їх багато чайків, я інколи п'ю чайок з тим, ось тут в мене, бачите, скільки їх чайків отут. Інколи п'ю чайки з тим, ну, як його називають. Та, що в мене тут таке ото на стіні? З молоком, тільки ж з молоком п'ю тільки чорний чай. Зелений же не будеш, ну, зелений так, люблю випити чайок. От. Оце те, що дали. Я довольна. Ну, ви розумієте, там така обстановка хороша, душевна. Туди прийдеш, тобі одразу предлагають випити кави, випити чаю, бутерброд. Я не їла бутерброда, я вдома поснідала. А от я завжди снідаю, бо п'ю ж таблетки. От. Я випила кави з молоком, так, трошки сахарку додавала, більш нічого. І от, і такі хороші там люди сидять. Я сьогодні була третя, за мною ще була одна людина. От ви бачите гамно, яке ото лазе по вікні, малесеньке таке. Це ж такі оці фруктові мошки. Мене там ото ж фруктонеза лежить, і вони отут лазять, падлюки. Це б можна було б чимсь би його вбити, а чим ти його вб'єш, отак, кинеш отак, а воно, ану, опана! Ні, воно не захотіло вбитися, тільки подушечку. Ану, я його отак. Ану, давай, сюди десь нижче. А ладно, тут, а ні, ось воно, бачите. Опа. І вбила, да, хорошо, молодець, бачите, вбила. От, подушечку підійму, упала лисенька. От, посиділи, там побалакали, поспілкувались на різні теми, от, політичні теми. Вони дуже затрагують теперішні события, бо в них же ж зараз, знаєте, в них що предложило государство? Ті люди, які мають, там же ж оренда землі не така, як у нас, ото приватизацію зробили, надурили всіх, в квартирі жив, ото тільки отримав оту квартиру, більш нічого. У них не так. У них як ото земля
приватизировалась, і ліс приватизировався, і річки, і озера, і море, все приватизировали кусками, все людям давали. От, так зараз оце государство об'явило, хто на кордоні з Рашкою дають 700 євро в місяць за оренду того землі тієї, що чи ліс там, чи вода, чи так земля, поля, 700 євро. А якщо будуть там ставити воєнну техніку, то даватимуть 4,5 тисячі на місяць оренди. І люди погодилися, а що ні? Поставлять такий там той забор, що хер хто пролізе, армію розтягнуть там на всьому кордоні. Молодці. Так, тоді далі пішла. Пішла ж у Нью-Йоркер, Настюша сказала, так і я б носила б ті стрінги, так я взяла ось її. Отакий тут три стрінга, бачите? Отакий, отакий і отакий. 2,90. І це саме 2,90, тільки такі кружівні стрінги. Ось, бачите, взяла їй. Ось, заплатила отаку ціну. О, бачите, оце з Нью-Йоркера. А тоді ж у нас ж продовжується оцей сумасшедші дні. І от, так я пішла, оце Наті таку чашечку купила. В неї є така світла, але не з таким павліном, чи хто він такий, такий красивий, з другими картинками. Я взяла її з такою картинкою. Ось і заплатила. Отакі гроші. Ось, бачите, 14,95, да? От. Це дуже дешево, дуже. Бо тепер без знижки вони стоять 25 євро. 25 євро. І дали ще отакий купончик на 15 євро знижки, але я нічого не буду купляти. Там отака чашка, тільки такий красивий, такий, отакий колір, отакий колір, отакого кольора беж. І там такі красиві ж, теж там ті, слоник, там ще щось таке. Там. От, ну вона ж гадіна стоїть 27 євро. 27 євро, ну я дождуся, може на Різдво хоч 20 її поставлять, так я тоді куплю. Вона теж збирає. Це Італа фірма. Італа. Оце такі чашки. Тут написано. Де тут написано? Отак от. Ось дивіться. Оце такі вона збирає. В неї багато. В неї, мабуть, штук 8. Чашок і тарілки є. І тарілки дуже дорогі. Сьогодні тарілок не було по знижці. Тільки чашечки. Були такі красні, сині. І отакі. І ще одні такі. Тільки контур чорний наведений на оцих на фігурках і все. Ну, в неї такі всі є. Ну, оце ще раз покажіть. Пусть покажу ще раз вам. Ось, а тепер отут сяду і хочу з вами побалакати. З моїми дівчатами, які розуміються нашу солов'їну мову. Ну, і ті дівчата, які підписані на мене, які добре відносяться, які все розуміють, які відповідають на коменти по-хорошому, по-доброму. В мене така до вас просьба, прохання таке до вас. Підпишіться на канал моєї Наточки. Пишіть англійськими буквами Наталія з великої букви і П з великої букви. Чого я так зараз попросила вас? У неї ж оце свій канал про парфуми. От. І вона, значить, його вже в неї він 6 років, вона знімала ж на руській мові. От. Тоді, як почалась війна, вона перестала знімати, цілий рік вона не знімала. Тоді їй писали і наші дівчатка, і рускомовні писали. Наталка, продовжуй знімати, продовжуй. І вона продовжила знімати. Уже, мабуть, півроку вона як знімає. І тоді ж опять наші дівчата, які знаються на нашу мову солов'їну, почали їй писати, ну, роби відео на нашій мові, роби, нам буде дуже цікаво, це так красиво, в нас така красива солов'їна мова. І вона вже зробила тричі, вона, у неї в середу виходить відео і в неділю. Ось вона зробила вже 3 середи і 2 неділі, чи 2 середи і 1 неділю, ну, отак якось.
От, зробила вона 4 відео для русскоговорящих, для наших дівчат, які знаються нашою солов'їною українською мовою, от, для тих, хто знає тільки англійську мову, і для тих, хто знає італійську мову. Ви представляєте, скільки це треба затратити часу? Це я отак оце з вами 10-15 хвилин поболтала, та і все. А вона готується. Вона готується, вона дивиться нові приходи парфумів, з чого вони состоять. Ну все, вона дуже до цього щепетильно відноситься, бо вона така людина. Ну і що ж ви думаєте? Як оце вийшло перше відео на мові на нашій солов'їній, почали масово відписуватися. Русскоговорящі почали масово відписуватися. І відписалося вже майже 200 чоловік. Так оце в мене така до вас просьба, дівчата наші, хлопці наші, хто може дивиться, підпишіться на канал Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Хай знають, що якщо ви почали відписуватися, то це не вона не кине знімати на мові і не перейде знову на російську, хоч вона для російської публіки зніма на російській. Але чого вони от, ну, почали відписуватися, бо їм так вроді як... Ой, всякі гадості пишуть, ну вона гадості вона вбирає, а те, що багато людей повідписувалося. Так що вас, я вас дуже прохаю, мої рідненькі, якщо є у вас такий інтерес, якщо у вас є таке бажання, подивіться, спочатку подивіться, послухайте і підписуйтесь. Вона дуже хорошо допомагає нашим хлопцям. Гроші вона получає дуже малі. І так, я думаю, що ті, хто відписалися із Рашки, вона зовсім від них нічого не получає. Може ті, що осталися рускоговорящі по другим країнам світа, то да, от тих заходять гроші. Але в неї невеликий канал і грошей дуже мало. Буває так, що 60-70 євро на місяць, але це теж гроші. І ви знаєте, що наші хлопці потребують даже 1 гривню. Так що я вас дуже прошу, якщо у вас є така можливість, підпишіться. Велика всім подяка, бувайте здорові, тримайся, моя мила, моя нескорена, ненька Україна. Пока-пока, все буде Україна.